Усім привіт! Це ранок у великому місті. Бачите, усі три людини, які мають тут бути, вони такі зібралися. І що це означає? Що усе буде так, як і завжди. Ми знову почнемо з огляду кримінальних подій. Тому дивимось. Увага! Педофіл та двоє грабіжників втекли з одеської колонії. Правоохоронці вже їх шукають. Про це інформує прес-служба одеської поліції. Як в'язні втекли, не повідомляється. Втім, правоохоронці просять бути максимально обережними та у разі наявності будь-якої інформації про втікачів звернутися до найближчого відділення поліції. У мережі з'явилося відео викрадення матері капітана донецького шахтаря із збірної Бразилії Тайсона. Інцидент стався в Бразилії. Зловмисники виманили жінку з будинку, начебто, аби передати букет квітів. Та раптом під'їхала автівка, зловмисники заштовхали жінку до багажника і зникли. Поліція знайшла матір футболіста за 50 кілометрів від її будинку. На щастя, вона не постраждала. А викрадачів, як пишуть місцеві ЗМІ, вже заарештували. Їх було четверо. Найімовірніше, банда викрала маму Тайсона, щоб отримати викуп. В окупованому Криму потоп. Місцеві жителі діляться вражаючими фото і відео. Сильні дощі прийшли у Севастополі. Вулиці міста залило водою, автівки теж опинилися наполовину під водою. Люди жартують, мовляв, машини й не знадобляться, треба брати гондоли. А у Києві просто в центрі міста виявили тигрового пітона. Плазуна на ліхтарному стовпі помітив перехожий і викликав спеціалістів з порятунку тварин. Двометрового пітона з ліхтаря зняли і передали приватному фахівцю на тимчасове утримання. Тим часом волонтери шукають власника змії. В Росії викрадач курей провалився у вигрібну яму туалету. Вкрасти птахів чоловік хотів у сусіда, та той зловмисника помітив. Як пишуть користувачі у Фейсбук, наляканий крадій вирішив заховатися в туалеті, але не втримався і провалився у дірку. Правоохоронцям, які приїхали на місце події, спочатку довелося відмити крадія з дужком, і лише після цього його затримали. В Донецькій області в дитячому таборі отруїлися знову діти. 60 чоловік, 46 з них потрапили до лікарні, разом із ними і троє дорослих. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Як зазначається, масове отруєння дітей сталося в таборі Яструбок. І за фактом отруєння вже порушено справу за порушення санітарних правил. Повідомляється, що на нездужання після вечері жалілися 60 дітей. Вони скаржилися на нудоту і високу температуру. А всього у таборі понад 130 дітей. Це вже не перший випадок, і я дійсно не розумію, чим займається санепідемстанція, а якщо вона робить перевірки, то чи належним чином вони проходять? Ну, жах. Цікаве питання. Друзі, тепер дізнаємося, що відбувається на автошляхах України та світу. Дивимося огляд. У Кривому Розі лоб в лоб зіткнулися легковушка та мікроавтобус. Постраждали троє людей, повідомляє видання Депо Дніпро. Удар був такої сили, що автомобіль рознесло вщент. Внаслідок аварії постраждали водій та пасажирка мікроавтобуса, а також пасажир легковика. Їх госпіталізували медики, усі обставини ДТП встановлюють правоохоронці. В Одесі 14-річний хлопець вкрав машину у тата і потрапив на ній у ДТП. Підліток вирішив тишком-нишком погасати на татовому бумері, та не вийшло. Він не впорався з керуванням і врізався у припарковану Теслу. Зрозумівши, що накоїв, юнак кинувся навтяки босоніж, але його впіймав очевидець аварії. Батько хлопця, дізнавшись про скоєне, сказав, що не буде захищати сина. У результаті ДТП постраждали дівчина-водій Тесли і неповнолітній водій БМВ. Їх доправили до лікарні. 70-річна велосипедистка загинула під колесами легковушки неподалік Чернівців. За інформацією правоохоронців, 27-річний водій Рено не впорався з керуванням на мокрій дорозі і скоїв наїзд на пенсіонерку. Жінка отримала травми, несумісні з життям.
А у Києві на перехресті зіткнулися дві фури, повідомляє портал ДТП Київ.UA. Водій з Канії загальмував перед світлофором, як зненацька в нього ззаду врізався ман. На щастя, минулося без постраждалих. Курйозний інцидент стався у тій таки столиці. Водій під градусом влаштував ДТП і заснув у машині правоохоронців, поки ті розбиралися з обставинами аварії. Як повідомляє видання «Інформатор», він за кермом «Форду» поїхав на червоне світло. Водій «Крайслера» не встиг зреагувати на порушника і врізався у нього. Лише дивом у ДТП ніхто не постраждав. Що насправді стало причиною аварії, встановлює слідство. Друзі, а пам'ятаєте нещодавну зустріч Володимира Путіна з Дональдом Трампом у Гельсінкі? І там серед іншого підіймалося питання щодо транспортування російського газу через територію України. Володимир Путін тоді казав, що, мовляв, ми не проти для того, щоб продовжувати транзит газу через Україну, але тільки якщо буде владнаний конфлікт, врегульований спор між «Газпромом» та «Нафтогазом», який є у Стокгольмському арбітражі. Але на цю реплику відповів комерційний директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко. Він каже: «Хлопці, дивіться, жодних проблем з регулюванням немає, тому що вже є вирок Стокгольмського суду. І насправді ви лише винні нам гроші. Зараз винні близько 2,5 мільярдів доларів, а ми подаємо третій позов, який є на 12 мільярдів доларів». Тобто не зрозуміло, про яке врегулювання спору каже Володимир Путін. Все вже врегульовано. Ви лише тільки повинні віддати Україні гроші. Отак от. Друзі, факти, які важко повірити, вам сьогодні вже ввечері покажуть наші колеги з проєкту «Секретний фронт», а зараз невеличкий анонс. Навіщо Росія перетворює український Крим на грандіозну військову базу? Росія називає зараз Крим непотопляємий авіаносець. Чому туристичний півострів перетворюється на західний аналог Північної Кореї? Ядерна зброя була всі ці роки на території Криму. Навіщо ряжені російські агенти промивають кримчанам мозок? Розробити наступальне вооруження і зробити свій народ абсолютно контролюємим. Яким образом? За счет внушення страха. Та як школярів Севастополя готують до війни проти України? Мальчишкам буквально 9-10 років. Показывает, как они стреляют по объектам. Очень больно видеть, что это происходит в родном городе. Друзі, якщо ви маєте якісь пропозиції, конструктивну критику, конструктивні зауваження, будь ласка, надсилайте це все на наші електронні скриньки, на мою адресу, яку зараз бачите, julia.rano.sitv@ravlik.ukrnet. Друзі, що вас чекає далі? Кремлівські пропагандисти бравують і хизуються, нібито Путін точно переграв Трампа на перемовинах. Тим часом американського президента обливають брудом усі, навіть лояльні до нього американські медіа та сенатори-республіканці. Усе це після реклами та фактів. Чекайте. Так, дякуємо, колеги. Не вшукають пристрасті навколо нещодавної зустрічі Трампа та Володимира Путіна. І Захід, судячи з усього, в шоці від того, як поводився американський президент. І більше про наслідки цієї зустрічі знає Валерій Літонінський. Президенте Трамп, я щойно бачив вашу прес-конференцію з президентом Путіним, і мені стало ніяково. Ви там говорили як маленька мокра макаронина, як хлопчик-фанат. Я запитував себе, коли ж ви збираєтеся попросити в нього дати автограф, чи зробити селфі, чи щось на кшталт цього. На цій прес-конференції ви зрадили нашу розвідку, нашу систему правосуддя та найгірше – нашу країну. Ви президент Сполучених Штатів Америки. Вам не слід цього робити. Що з вами таке? І це ще не найжорсткіша реакція на поведінку Дональда Трампа під час зустрічі з Володимиром Путіним. То що ж з вами таке, пане Трамп?
«Лялька Путіна», – вигукують протестувальники під Білим домом. «Ганьба», «Слабак», «Зрадник», «Катастрофа», «Провал» – так характеризують дії Трампа американські політики та журналісти. Причому з критикою на чинного президента обрушилися не тільки політичні опоненти, а й однопартійці-республіканці, які вже назвали саміт з Росією головною помилкою Трампа за весь час перебування при владі. Заговорили навіть про імпічмент президента. Американці піднесли одну з найгірших картин, які тільки можна представити. Керівник Сполучених Штатів Америки лизав черевики диктатора-вбивці. Та що ж такого наробив Трамп? Проблема в тому, чого він не зробив. Навіть не спробував змусити Путіна відповідати за втручання Росії у вибори президента Сполучених Штатів 2016 року. Слідчі США здобули вже неспростовні докази хакерської атаки, ініційованої Кремлем. Висунули офіційні звинувачення 12 російським розвідникам. Але для Трампа цього виявилось замало. На прес-конференції після переговорів з Путіним президент Сполучених Штатів відмовився сказати, кому він вірить більше – власним спецслужбам чи президенту Росії, який спростовує будь-які звинувачення. «Росія не винна. Ми всі винні», – говорить Трамп. Таку образу в Сполучених Штатах йому навряд чи пробачать. Зрозуміло, що Трампу неприємно визнавати, що Росія втрутилась у вибори, в яких він переміг. Але президент Сполучених Штатів не став захищати головну американську цінність – власне демократію. Він поставив під сумнів американське правосуддя, опустивши його до рівня авторитарної Росії. Американці шоковані, Путін всміхається. Звичайним підлещуванням за кожної слушної нагоди та даруванням м'яча господар Кремля виграв для себе найголовніше – представ рівним партнером президента Сполучених Штатів Америки. І Трампа це задовільняє. Він навіть після саміту не припинив нахвалювати Путіна. Нічого не сказав Трамп і про Україну. Це за нього зробив Путін, заявивши, що Сполучені Штати повинні підштовхнути Київ до виконання Мінських угод. А президент США у відповідь промовчав. Хоча за останні роки, здається, зрозуміло вже всім, що вирішення конфлікту на сході України залежить виключно від політичної волі Москви, а не Києва. Не говорив Трамп і про збиття рейсу MH17 над Україною та загибель 298 безневинних людей у 2014 році. Не говорив про незаконну анексію Криму, про застосування хімічної зброї у Великобританії. Мабуть, просто не хотів псувати святковий настрій після чемпіонату світу своєму новому другу – Путіну. По суті, на саміті Трамп нічого не здав, не досяг якихось принципових домовленостей, які б порушували інтереси Сполучених Штатів. Але своєю слабкою позицією він публічно проголосив індульгенцію Путіну. Дав йому зелене світло на нові злочини, військові анексії, втручання у майбутні вибори не тільки в Сполучених Штатах, але й скрізь, де йому заманеться. А Путіна двічі запрошувати не треба. Напередодні у Вашингтоні затримали 29-річну громадянку Росії. Її підозрюють у шпигунстві на користь Москви. Що скаже Трамп? Знову ми всі винні? Я вже розповідав, як за допомогою нехитрих технологій деякі політики намагаються не пустити на майбутні вибори Вакарчука та Зеленського. Хоча вони, здається, і самі не збираються. А сьогодні я розповім про один із найулюбленіших передвиборчих прийомів. Мова піде про нереалістичні обіцянки. Нереалістичні обіцянки практично неможливо виконати. Наприклад, як то повернути долар по 8 чи прийняти нову конституцію. Чи розуміють політики, які кидаються подібними гаслами, що виконати обіцяне нереально? Однозначно розуміють. Тоді чому вони свідомо вводять в оману виборців? Справа в тому, що давати нереалістичні обіцянки – це безпрограшний варіант. Для прикладу, розберемо ідею, скажімо, переписати конституцію. Типу, для людей, але насправді під себе. Для початку потрібно видати власні бажання за прагнення народу. Для цього треба організувати якісь збори, вічі чи форум, назва
назва не має значення. Головне – обізвати його всенародним чи всеукраїнським. Це, між іншим, теж досить популярна технологія маніпуляції громадською думкою. Назва «всенародний» автоматично надає легітимності всьому, що сказано або зроблено на такому збіговиську. Мовляв, так же ж хоче народ, навіть якщо у цього самого народу ніхто нічого насправді не питав. Далі треба зняти якийсь досить розкручений зал, нагнати туди масовку, журналістів, а потім добре підготовлені спікери озвучать написані політтехнологами тези. Вони обов'язково мають бути про злочинну владу, про зубожіння народу і про те, що настав час навести лад, ну і подібна популістська демагогія. Провівши такий культмасовий захід, ви можете сміливо говорити від імені народу. Мовляв, так же люди хочуть, ну, ту ж таки нову конституцію. Не вірите? Подивіться телевізор. У нас прийшов всеукраїнський форум. Віче. Зібрання. Потрібне підкреслити. Зрозуміло, що конституцію просто так не переробиш. Для зміни основного закону потрібно або провести всеукраїнський референдум, або за неї має проголосувати 2/3 складу парламенту. В ідеалі, якщо політику вдасться задурити досить велику кількість людей, і вони проголосують за популістів, тим вистачить голосів змінити конституцію. Тоді такий політик чи політична сила в шоколаді. Мета досягнута, вони всіх надурили. Але я вірю, що розумних людей в нашій країні набагато більше, ніж сподіваються популісти. Та й в такому випадку політик чи політична сила можуть заявити, що злочинна влада спотворила результати голосування, що вона не хоче чути прагнення людей, ну і так далі, подібні ж популістські гасла. Тоді можна спробувати принаймні розхитати ситуацію в країні і вже ловити свою рибку у мутній воді. Ні, якщо влада справді спотворить результати виборів, то це вже інша справа. Але мова ж зараз не про це. Пам'ятайте, якими б солодкими не були промови, якими б логічними не були аргументи політичних лідерів, завжди думайте власною головою. Навіть та ж таки Конституція, вона не може бути, так би мовити, від людей, народною. Бо Конституція – це основний закон. А закони мають писати юристи, економісти, правознавці, але ніяк не таксисти, фермери чи журналісти. Якими б розумними ми себе не вважали. Ото таке. Люди, Фейсбуку ніби пороблено, скандал за скандалом. Тепер з'ясувалося, що холдинг російського олігарха Алішера Усманова мав доступ до приватних дані користувачів соцмережі. Як взагалі Росія використовує ці дані у війні проти усього світу, вам розповість Тарас Шако. Марк Цукерберг – один із найбагатших людей планети. У 2004 році він створив соцмережу Facebook, яка швидко завоювала популярність у сотень мільйонів людей і стала глобальною. Проте, як виявилось, не все глобальне добре. Цього року спалахнув грандіозний скандал через наймасштабніший витік персональних даних користувачів Facebook. Керівництво соцмережі допускало, що треті особи можуть заволодіти інформацією про вік, стать, сімейний стан, вподобання та список друзів-користувачів. Але нічого не зробили, аби цьому завадити. Нині акціонери Facebook через репутаційні та фінансові втрати вимагають відставки Марка Цукерберга. Ми недостатньо широко уявляли нашу відповідальність. І це було великою помилкою. Це було моєю помилкою. Мені шкода. Британська компанія з політичного консалтингу Cambridge Analytica у 2017-му заявила, мовляв, саме завдяки їй Дональд Трамп виграв президентські вибори. Згодом стало відомо, як Cambridge Analytica це вдалося. За $1 мільйон компанія купила базу даних із персональними досьє на 50 мільйонів американців, користувачів соцмережі Facebook. Цю базу без відома і згоди людей зібрав, а потім продав маловідомий професор-психолог російського походження Олександр Коган. Він розробив додаток для соцмережі Цукерберга. Люди несвідомо надавали доступ і до власних, і до даних своїх Facebook-друзів. Невдовзі стало відомо, таємно зібрана база містить дані вже не про 50, а про майже 90 мільйонів користувачів. Спочатку Cambridge Analytica все спростовувала, допоки колишній працівник компанії не зробив приголомшливу заяву. It is
Це повна брехня. Ніби Cambridge Analytica ніколи не використовувала дані Facebook. Дані Facebook та збір інформації за допомогою додатка Олександра Когана були основоположним набором даних компанії. Екс-працівник Cambridge Analytica Крістофер Уайлі цієї весни публічно виклав усю правду з відповідними документами. Він підозрює, що база на 87 мільйонів користувачів цілком могла опинитись в Росії. Після скандалу Cambridge Analytica припинила своє існування. Цукерберга допитали в парламентах Сполучених Штатів Америки, Євросоюзу та Британії. У Лондоні вже навіть виписали Фейсбуку перший штраф у понад 600 мільйонів доларів за витік даних користувачів. А американські слідчі наразі з'ясовують, чи використовувала особисту інформацію десятків мільйонів американців сумнозвісна армія тролів з російського Ольгіно, створена так званим кухарем Путіна Євгеном Пригожиним. Спецпрокурор США Роберт Мюллер вже звинуватив Пригожина та його ботоферму у втручанні в американські вибори. В Кремлі відбріхуються. Он ресторанным бизнесом занимается. Обвиняют в вмешательстве. Но они не представляют российское государство. Даже если так, могу себе представить. Ну і що? Казки Путіна підтверджують, історія більш ніж серйозна. Але Марк Цукерберг казав, ніби доказів зв'язку між компаніями Пригожина та Кембридж Аналітикою внутрішнє розслідування не знайшло. Та це не означає, що цього зв'язку не існує. Зрештою, Цукерберг – людина, що повірила на слово обіцянкам Кембридж Аналітики видалити особисті дані користувачів. Збрехали. То може вони ще й пообіцяли Цукербергу нікому ці дані не перепродавати? Одним словом, творцю Фейсбука зараз не позаздриш. І днями Цукерберга накрила нова хвиля скандалу. Стало відомо, що Фейсбук дозволяв російській компанії Mail.ru збирати дані користувачів, так само, як колись дозволив Когану через ігрові додатки в соцмережі. Володіє Mail.ru наближений до Путіна олігарх-мільярдер, фігурант так званого кремлівського чорного списку у США Алішер Усманов. За останні півроку ми дізналися, що у Facebook було мало можливостей для контролю збору та використання даних користувачів третіми особами. Тепер ми дізнаємось, що найбільша у Росії технологічна компанія, керівники якої тісно пов'язані з Путіним, створили сотні додатків, інтегрованих у Facebook, збираючи дані користувачів. Якщо це так, то нам треба визначити, яка інформація користувачів була передана Mail.ru і що вони можуть зробити із захопленими даними. Що Кремль може зробити, вже більш-менш ясно. Перемога Дональда Трампа на виборах та Брекзіт – чимні результати? Чи пов'язана якось Cambridge Analytica з кремлівськими ботами? Чи можуть повторитися схожі історії? Хто знає? На уламках Cambridge Analytica вже з'явилась нова британська компанія з аналогічними послугами Auspex International. І потенційних замовників у неї, вочевидь, вистачатиме. Купляємо продукти на вуличних ярмарках з надією зекономити та поласувати свіжими продуктами від фермерів, а насправді ризикуємо. Ой, ми закрили ярмарок. Ой-ой-ой. А що це у вас відро з кров'ю? Печенье храниться на землі. Ну, от це от система охлаждення. За проханням наших глядачів ми розпочали ревізію з одного з центральних районів Києва. Ярмарок невеликий, але, як виявилось, цього достатньо, аби покупці натрапили на харчову халепу. Сьогодні ми з тобою завітали на продовольчий ярмарок, тому що, як я знаю, тут дуже небезпечно, насправді, так? Містами, так, тому що, допустим, ті ж яйця храняться в температурному режимі до плюс 20 градусів. І виникає вопрос, як вони тут храняться, якщо температура вище 25. Звісно, яйця можна зберігати деякий час без холодильника або в зазначених температурних умовах. Але не тоді, коли на вулиці майже 30.
А вы не подскажете, яйца в каком температурном режимі храняться? А що це таке? Повна склянка інфекційних захворювань. А здесь у мене собачки ходять, люди з собачками. Я посмотрю, це не пенсіонерам ви продаєте. Обычно битые продають віддільно пенсіонерам. Будьте обережні. Найголовніше не стільки документи, скільки маркування на ящику, з якого вам ці яйця продають. 25 днів срок реалізації яйць в температурі від 0 до плюс 20. Желательно покупати яйця до 7 днів. Зверніть увагу, корисні перепелині яйця зберігаються не більше, ніж 10 діб. І це при температурних умовах від 0 до 8 градусів. Ну, як думаєте, зараз скільки? 9? І скільки ви їх будете продавати ще? Сьогодні я закінчую. Так як вони з 6 числа зроблені, вже неділя? Подождіть, від 6 числа 25 днів. Нет, это с температурой от нуля. Это сегодня их только привезли. Сегодня привезли. Наш эксперт Максим не просто так ползает по під столами, адже знает, где шукати найцікавіше. Допустим, смотри, что я достаю. Открытая коробка. Печенье хранится на земле, вдоль дороги. Продавчиня запевняє, що цей товар не для продажу. Мабуть, просто так його привезли, аби полежали ці цукерочки під столом у спеку. І от ви смотрите зразу дату виробництва відсутня. 40 придати ще 6 місяців. Дата виробництва відсутня. Як не крути ту коробочку, але ми маємо право знати, який в них термін придатності. Зверніть увагу на ваги. 10 грамів вже накрутили. Все, ви збили все. А так було сразу 50 копійок. Мінус 10, наоборот, мужчина. Це мінус, це я собі мінус. Продавці завжди кажуть, що все свіженьке та якісне, але ми не довіряємо словам і вам також радимо звертати увагу на найменші дрібниці. А ви смотрите на дату, да, що продають? Да. Віжаю все. Читаємо. 25 квітня, це 25.04, 60 діб до 25.06. Сьогодні 7 місяць. Просрочене ж? Так уже ж 2 неділі просрочене. Ви не здивуєтесь, якщо ми скажемо, що побачивши камери, продавці швиденько згорнули свої столи. За 5 хвилин до того торгівля кипіла повним ходом. А чого ви закрились? Ну, вже часно. Та ні, ще тільки все починається. Ось так, нас знову тікають від тебе, Максим. Да, ну, к сожалению, холодильників у людей нет, они все равно торгують в температурном режимі. Осталось только скати. Ой-ой-ой. Ой, ми закрили ярмарок. А що то у вас відро з кров'ю? Уже нема нічого. А, вот они м'ясо відрубили. Кажуть, все розпродали, але, здається, нас просто дурять. Продовольчі ярмарки мають проводити на визначеній території за умови дотримання всіх санітарних норм. Говорить, що я масово травити людей не можу, але присутствують іноді случаї, коли краще бути, ну, тобто, осторожно. Власники торгівельних точок все ж таки мають нести відповідальність за те, що продають. Ну, от це от система охлаждення. Розгона мух. Да, кондиціонер 3.0, версія якась там. Не соромтеся ставити питання. Якщо продавці йдуть на діалог, готові показувати маркування та документи, сміливо купляйте цей товар. Смотрите на дату, температурний режим, условия хранения. Якщо від вас ховають ящики та не хочуть спілкуватися, починають нахабно себе вести, краще не ризикуйте. Отже, можна друкувати текст на комп'ютері, взагалі без допомоги там рух не можна, не треба там диктувати. Усе думкою. Що ще нас чекає у найближчому майбутньому, вам розповість Ксенія Богославська. Розумне дзеркало, сува охоронець, людська шкіра замість екрану смартфону та зчитувач думок. Програмісти та розробники згодні на що завгодно, аби здивувати вибагливого клієнта. Чи хотіли б ви керувати предметами не за допомогою пальців рук, а силою думки? Або, наприклад, набирати текст без клавіатури? Американські науковці винайшли пристрій для зчитування ваших намірів. Гарнітур надягають на голову, без жодних хірургічних операцій. Тільки но ви подумайте, а вона вже розпізнає беззвучну мову. Справа в тому, що пристрій фіксує нервово-м'язові сигнали щелепи. Коли особа промовляє слова про себе, вони конвертуються. Так здійснюється набір тексту на комп'ютері. Також гаджет розв'язує математичні рівняння. Особливо в нагоді він може стати в магазині, коли необхідно підрахувати вартість продуктів. Штучний інтелект швидко видасть суму в голос.
Total $10.07. Чи хотіли б ви не хвилюватися за заряд батареї на смартфоні? Про це цілком може подбати бездротовий зарядний пристрій. Суть його роботи в тому, щоб переробити електричну енергію з мережі в радіохвилі. Гаджет можна вбудувати в настільний комп'ютер та ноутбук та одночасно заряджати декілька пристроїв – електронний годинник, планшет, навушники та інші. При цьому сидіти на одному місці не потрібно. Він реагує на відстані 90 сантиметрів, а в майбутньому планують збільшити до 4,5 метрів. Чи хотіли б ви, лежачи у ванні, відповідати на СМС та не боятися втопити телефон? Французькі стартапери розробили гумовий браслет з вмонтованим проєктором. Він відображає сенсорний екран смартфону просто на вашу шкіру. За допомогою цього гаджету ви зможете робити все, як на смартфоні – грати в ігри та відповідати в месенджері, переглядати фото чи відео. Як ви вже, напевно, зрозуміли, браслет воду не проникний, тому його можна не боятися занурювати у воду. Ще один незвичайний пристрій для ванної кімнати – розумне дзеркало. Воно сповіщає господаря про прогноз погоди, дату та час. Дзеркало допомагає економити час, відтак можна швидше зібратися на роботу та робити декілька справ одночасно – вмивати обличчя та перевіряти електронну пошту, зачісувати волосся та читати новини чи дивитися відео. Чи хотіли б ви знати, що відбувається, коли вас немає вдома? В цьому допоможе сова. Але це не птах в прямому розумінні, а іграшка. В її очі вмонтовані камери спостереження. Вона реагує на рух довкола. Вірячий грабіжник здогадається, що це не елемент декору. Як тільки злодій проникне в оселю, розумна сова почне записувати відео та звук. Гаджет під'єднаний до смартфону. Тому господар вмить дізнається про непроханих гостей. Окрім безпекової функції, сову можна застосовувати як домашню няню для малюка, або просто фотографуватися та говорити по телефону через вбудований в неї динамік. Це лише деякі винаходи, які полегшують нам життя. Але технології не стоять на місці. І щодня винахідники створюють для нас щось нове. Ми нещодавно розповідали вам, що мати українського політв'язня Олега Сенцова, вона звернулася до Володимира Путіна з проханням відпустити її сина. Але ж тоді Дмитро Песков, прес-секретар Володимира Путіна, казав, що ми не отримали нічого, тому не можемо ще нічого розглядати. І ось стало відомо напередодні, що таки отримала адміністрація президента листа від, звернення від матми Олега Сенцова. Його передав до адміністрації президента російський телекритик Олексій Медведєв. І в приймальні йому відповіли, що зареєструють лист. Про те після того буде можливо, ми зможемо зробити висновки, чи буде адміністрація президента Росії, наприклад, розкладати питання про помилування українського режисера чи ні. Друзі, як би нам не хотілося спати, ми продовжуємо і вже дуже скоро будемо розповідати про таке. Медіа рясніють заголовками про те, що чи не вся Україна може залишитися без питної води. Коли це може статися, дізнаєтеся після фактів та реклами. Україна на межі катастрофи. Як великі міста, так і маленькі містечка за лічені дні можуть залишитись без найнеобхіднішого для життя – води. Готувати, пити та митися буде нічим. Практично усі очисні системи водоканалів України вже паралізовано. Справа у тому, що в нашій державі питну воду очищують хлором. Хлор – це реагент, який використовується для зараження питної води. І без його використання воду подавати мережу заборонено санітарними нормами і правилами. Можуть знаходитися ні збудники хвороб, можуть різні бактеріальні віруси. Якщо вона може розповсюдитись по мережі, то може виникнути масові епідемії. Хлор виробляють на єдиному в Україні підприємстві «Дніпроазот», яке пов'язують з бізнесменом Ігорем Коломойським. Місяць тому завод зупинив роботу на невизначений час. Це спричинило до повної катастрофи серед водоканалів. Адже без рідкого хлору
Дніпро, очищати питну воду неможливо. Керівництво «Дніпроазот» причиною зупинки підприємства назвали подорожчання природного газу, який є сировиною для виробництва продукції. Мовляв, якщо уряд не піде на певні вимоги, майже 4 тисячі людей доведеться звільнити, а відновити роботу заводу повторно не вдасться. Щоправда, в будь-який момент готові продовжити роботу за умови підвищення цін на продукцію. І от тепер, коли монополіст, який виробляє хлор в Україні, вирішив поставити якісь додаткові вимоги, ну, абсолютно економічно необґрунтовані, то вся система водопідготовки в Україні опинилась під загрозою. Якщо українська влада піде на такі агресивні вимоги, водоканали та всі залежні організації відновлять закупівлю у Дніпроазоту за цінами більшими майже втричі, ніж раніше. У противному разі будуть змушені налагодити закупівлю хлору за кордону. Та у такому випадку виникають певні труднощі. Для того, щоб відновити закупівлі за кордону, необхідно укласти нові контракти. Нові контракти, отримати нові дозволи і завести. Дозвільні процедури складають від 3 до 4 тижнів. Це не так швидко, мало того, імпортовані контракти – це в основному передплата. Кожного року Україна потребує до 10 тисяч тонн рідкого хлору. Залежно від сезону, споживання хлору може коливатися. До прикладу, у період цвітіння річок затрати суттєво зростають. Нині не всі українські міста опинилися у зоні ризику. До прикладу, в Івано-Франківську, Львівській та Житомирській областях водоканали мають власні установки з вироблення речовин для очищення води. Таким чином, вони можуть частково компенсувати відсутність хлору з Дніпроазоту. А от Харків, Кропивницький, Кривий Ріг, Миколаїв, Вінниця та інші міста під реальною загрозою. Харків назвав на 4 дні залишилось хлором. Це дуже велике споживання, біля 800 тонн на рік вони споживають. От не залишилось на 4 дні цього хлору, де його взяти не зрозуміло. Трохи вони виробляють гіпохлорид, от, і деякі підприємства мають власні установки такі. От. Ну, у Києві, слава Богу, десь ще тижнів на 3, мабуть, що вистачить. Кропивницький, якого залишилось хлору, там вчора називали на 2 дні. У випадку справді повного відключення водопостачання по країні, працівниками МНС передбачено забезпечення населення питною водою з артезіанських свердловин до стабілізації ситуації. Значно глобальніша проблема у тому, що вода у наших кранах, навіть очищена хлором, все одно містить у собі те, чого хлор не знищує – важкі метали, солі та пестициди. Ще у 2010 році були розроблені нові європейські стандарти. Та Україна серед небагатьох, хто досі живе за вимогами до питної води за стандартами Радянського Союзу. І саме цю проблему необхідно вирішувати після подолання хлорної кризи. Дефолт – це така неможливість повернути державний зовнішній борг. Ну, декілька країн вже пройшли через це, ще кілька країн пройдуть найближчим часом, але є держави, де влада робить усе, щоб все ж таки розрахуватися з кредиторами та зберегти такий приємний курс національної валюти. Для цього є певні хитрощі, які саме вам розповість наш міжнародний оглядач Юрій Мацарський. Государство, которое не платит по счетам, теряет доверие стран-кредиторов. От него на какое-то время отворачиваются инвесторы, падает спрос на валюту должника, и, как следствие, она здорово теряет в цене. Расплачивается за все это в прямом смысле народ дефолтного государства. Кыргызстану угрожает дефолт. Внешний долг государства в последние годы критически вырос, и теперь, если разделить его между всеми гражданами, каждый из 6 миллионов 150 тысяч киргизов, включая стариков и младенцев, должен будет кредиторам по $800. Это примерно 4 средних месячных зарплаты в Кыргызстане. Помня о том, как нервно реагируют жители страны на экономические неурядицы, а Кыргызстан пережил две революции в 2005 и 2010 годах, нынешние власти решили подстраховаться от возможного дефолта и связанных с ним проблем. Для этого правительство страны собирается открыть специальный счет, на который неравнодушные граждане смогут перевести свои кровные для погашения национального долга. Никаких поощрений для тех, кто деньги переведет, не предусмотрено. Все же для блага Родины. Ничего дурного в этой идее киргизские власти не видят. Наоборот, все чаще и чаще вслух говорят о том, что бизнесу и обычным гражданам стоило бы нести свою долю ответственности за долги государства. И тут, наверное, стоит напомнить чиновникам как Кыргызстана, так и остального мира о том, зачем, собственно, они, эти чиновники, и существуют. Государственное устройство, основанное на представлении о власти как о чем-то
данным свыше, божественным, давно уже дискредитировало себя. Головы божьих помазанников, как показали революции, начиная с французской, оказались не прочнее голов простолюдинов, а построенные ими монархии, уступив место республикам, в которых власть принадлежит народу. Это, в общем, даже не фигура речи. Каждый взрослый человек в нормально работающей демократии, голосуя на выборах, управляет тем самым своим государством. Он или она передают наиболее достойным, по их мнению, людям право распоряжаться государственной собственностью и государственным бюджетом, как предполагается, во благо страны и ее обитателей. Бюджет, кстати, тоже не с неба валится. Это заработанные гражданами деньги, изъятые государством в виде налогов, таможенных и прочих платежей. И главная задача любого министра в любом правительстве, не исключая и членов киргизского кабмина, заключается всего-то в правильном распределении собранных с народа средств. Денег в бюджете может быть мало или много, дело не в суммах, дело в том, как ими распоряжаются чиновники. Дефолт, по большому счету, это свидетельство профнепригодности правительства всех этих важных людей, которые не смогли правильно сбалансировать доходы и расходы государства. Попытка заранее влезть в карман граждан, взяв с них сверх уже заплаченных налогов, это профнепригодность вдвойне. Менеджер, нанятый для того, чтобы эффективно распоряжаться деньгами, не просто не справляется, а еще и пытается перевесить вину за это на тех, кто ему деньги дает, на народ. И, к сожалению, эта история не только о Кыргызстане. Друзі, судячи з усього, поведінка Дональда Трампа під час зустрічі з Володимиром Путіним дуже розлютила американських посадовців та політиків. Ну, наприклад, вони пропонують ввести додаткові санкції проти Росії за втручання президентські вибори 2016 року. Наприклад, з такою ініціативою виступив спікер Палати представників Конгресу США Пол Райан. Він каже, що якщо комітети Конгресу впевнені в необхідності додаткових санкцій проти Росії, то він, цитую, буде більш ніж щасливий розглянути їх. А напередодні в Сенаті Сполучених Штатів Америки закликали також до посилення санкцій проти Російської Федерації. І це відбулося саме після зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Путіним, під час якої Дональд Трамп заявив, що також довіряє аргументам, які були озвучені російською стороною, що вона не мала жодної причетності до втручання в американські перегони. Друзі, далі серед іншого ми вам розкажемо ще і ось про що. Футбольний світ змінюється, втім, що точно незмінне – це протистояння Месі і Роналду. Вони змагаються за золотий м'яч. Усі подробиці цих зіркових футбольних ворогів одразу після реклами та фактів. Усім привіт! Це ранок у великому місті. Друзі, тут нещодавно був чемпіонат світу з футболу, і там два найкращих футболіста світу, це Мессі та Роналду, вилітали ще у 1/8. Ось так сталося. Але це не зупиняє їх протистояння, і про історію цього протистояння зараз подивимося сюжет. В світі завжди були протистояння, які ділили людство навпіл. Коли не вибрати один з таборів – неможливо. В футболі таке класичне суперництво – Роналду проти Мессі. Нам пощастило бачити цей двобій на власні очі, тож зайняти ту чи іншу сторону нині вважається більш-менш обов'язковим. Два генії живуть в один час та разом змінюють саме уявлення про футбол. Хто кращий – Мессі чи Роналду? Суперечки до хрипу не скінчаться ніколи. Найкращому футболісту світу вручають спеціальну нагороду – золотий м'яч. Останні 10 років цей приз отримували тільки Мессі та Роналду. Причому у обох по 5 золотих м'ячів. Рівень домінування просто неймовірний. За цим показником – паритет. Тож люди вигадують масу інших критеріїв для порівняння своїх кумирів. Зовні більш протилежних персонажів, ніж Мессі та Роналду, годі й шукати. Сором'язливий малюк, який сторониться надмірної уваги.
уваги. І самозакоханий піжон, який купається в променях слави та світлі софітів. Порядний сім'янин, який одружений на коханні дитинства Мессі, та Роналду, в якого четверо дітей, жодної офіційної дружини та купа романів з топ-моделями на особистому рахунку. В футбольному плані та сама історія. Мессі – геній, обдарований природою. Роналду – результат жорсткої дисципліни та виснажливих тренувань. Португалець сильніший фізично, аргентинець – кращий дриблер. Мессі створює моменти собі сам. Кріштіану – наконечник зусиль партнерів. Роналду – лідер на полі, вожак. Мессі – найкращий гравець вашої команди, але надихаючих промов та підбадьорювання партнерів від нього не чекайте. Не той характер. Лео успішний лише всередині єдиної системи – Барселони. Кріштіану ж змінив вже четвертий національний чемпіонат і всюди добивався результатів. Зміг виграти великий трофей зі збірною. Продовжувати порівняння можна вічно. Хто якою ногою більше забив, хто більше пробіг і так далі. Кажуть, Роналду найкращий з людей, а Мессі не людина, він просто з іншої планети. Можливо, і так. Одне їх ріднить точно – жага до перемог, безліч рекордів та титулів. Самі футболісти кажуть, що протистояння більше роздуває преса та вболівальники. І, мовляв, ніякі вони не суперники, а просто футболісти, які грають в один час. Компіто контра Кріштіану не мучо мене, але ми... Я не змагаюся з Кріштіану, я просто граю в свій футбол. Роблю свою роботу, мені не цікаве суперництво з ним або з кимось іншим. Я не переймаюся через індивідуальні нагороди. Головне завдання – щоб перемагала команда. Però poter fare un gran anno, poter aiutare la mia equipa a conseguirlo, l'obiettivo che На публіці Месі і Кріштіану завжди поважно ставляться один до одного. Підкреслюють здобутки та професійність. Однак іноді маски чемності зриваються. Причому частіше це відбувається з Роналду. Одного разу Кріштіану в серцях кинув журналістам. Можливо, ви вважаєте Месі найкращим гравцем світі. Але я вважаю найкращим себе. А потім додав, що, звісно, не переймається не через ніяке суперництво. Коли про Роналду зняли фільм, питання про Месі знайшло його і там. На запитання, чому кіно вийшло про нього, а не про Ліонеля, португалець відповів у своєму бахвальському стилі. Все просто, режисери шукали кращого гравця світу, тому і звернулися до мене. Месі б таке точно не сказав. Утім, будь-які експерти чи гравці сходяться в одній думці. Протистояння робить Месі та Роналду лише сильніше, штовхає вперед, змушує працювати. І без нього вони б не досягли таких висот. Звісно, Месі – неймовірний гравець. Можливо, він підштовхує мене бути кращим і кращим. Ймовірно, так воно і є. To be better and better, probably yes. І Кріштіану, і Лео вже більше 30 років. Але закінчувати з футболом та особистими розбірками вони не збираються. Тим краще для нас. Тож, визначайтесь, за кого ви – Роналду чи Месі? Друзі, далі хочу показати вам видовищні маневри на землі, у воді та у повітрі. На Чорному морі тривають спільні міжнародні навчання «Сібриз-2018». Вони проводяться на території Одеської та Миколаївської областей. Під час навчань українські та іноземні військові відпрацьовують масштабні військові операції. У маневрах беруть участь 1500 українських військових та близько 1000 представників від інших 15 країн. Серед них і Штати, Великобританія, Грузія, Данія, Естонія, Канада, Литва, Норвегія, Польща, Туреччина та Швеція. На навчання прибули близько 20 військових кораблів, підводні човни, гелікоптери та інша військова техніка Збройних сил України та союзників. Заступник командувача 6-го флоту ВМС США контр-адмірал Шон Дуейн після перших маневрів високо оцінив підготовку українських військових. Друзі, повертаємось до цивільних тем. Велосипед в українській столиці, транспорт доволі небезпечний. Ну чому? Ну тому що відокремлених таких велодоріжок небагато, і отже доводиться їздити проїжджою частиною. І наш Олексій Кобзар вирішив перевірити, як саме це – жити веложиттям у столиці України. Давайте подивимось. Хотіла відкласти гроші на старість? Не вийшло. Відкладеною старістю Лідія називає придбання велосипеду. Майже півтора року жінка щоденно сідає на велосипед, аби дістатись зранку на роботу і ввечері додому. Кататися почала з 2016 року. Кататися вміла з
смалечку. Але не було нагоди, скажімо так. І це так здорово, це так бадьорить. І я вирішила, я таки буду кататися на велику, незважаючи на те, що вже, як то кажуть, вік не той. З велосипедом Лідія тепер найкращі друзі. От тільки нарікає, велосипедна інфраструктура у столиці, а точніше майже повна її відсутність, доволі ускладнює рух двоколісним київськими дорогами. Виділених доріжок для велосипедистів і у столиці небагато. Ось, наприклад, у Київському Святошині їхати можна відносно безпечно. Проте в інших же районах переважно доводиться виїжджати на дорогу. Ось так, маневруючи поміж авто, запаркованими з порушенням та громадським транспортом, щодня долають перешкоди сотні, а то й тисячі потіновувачів двоколісних. Але ж це якось не по-європейськи. Та як ситуацію можна покращити? Зараз розберемось, бо вже накипіло. Щодня близько 1.5% киян використовують велосипеди. Хтось просто покататись містом. Інші ж вважають двоколісні гідною альтернативою приватного та громадського транспорту. Наша дорожня інфраструктура, вона є дуже небезпечна, бо вона проєктувалася в радянський час, де ще не враховувалися норми руху велосипедистів. Активно розвивати те, що називається велосипедна інфраструктура, взялись у 2015 році. Тоді тільки у столиці збудували декілька повноцінних маршрутів для провелосипедних жителів. Наприклад, маршрут Троєщина-Центр, Європейська площа. Вже пройшло 3 роки і жоден новий маршрут не збудовано. Хоча на початку цього року, в лютому 18-го, Київська міська державна адміністрація, Київрада також прийняли дуже класний, важливий стратегічний документ, який називається велоконцепція. Це така, не знаю, конституція для будівництва велоінфраструктури в Києві. Плани в ній розраховані до 2025 року. Обов'язковими велосмуги стали також згідно з новими державними будівельними нормами. Станом на сьогодні пальму першості за кількістю та протяжністю велосмуг безперечно отримує західна культурна столиця України – Львів. Скоріш за все, така тенденція у місті Лева стала можливою через його близькість до ЄС. Тут взагалі успішно переживаються усі проєвропейські ініціативи. Другу сходинку по праву займає Вінниця. Велосипедистам пересуватись містом зручно та майже безпечно. Не поступаються обласним центрам і маленькі міста. Наприклад, Ірпінь, що на Київщині, так само може похизуватись розвиненою мапою велосипедних доріжок та маршрутів. На жаль, в українських містах є така тенденція, що міська влада думає, що велоінфраструктура – це просто якийсь модний тренд і можна на ньому трохи попіаритися. Житомир. Травень 2018-го. Примітно, але саме на вулиці Небесної Сотні з'явилась нова розмітка, яка виокремила смугу для руху велосипедом. Тепер для потіновувачів двоколісних тут рай довжиною аж 200 метрів. Та не варто забувати, що велоінфраструктура – це не тільки виділені смуги та доріжки, а також парковки, окремі світлофори тощо. Тим часом Лідія вже доїхала на роботу та запаркувала свого залізного коня просто під будівлею Міненергетики та вугільної промисловості. Та перед тим, як взятися до роботи, ще треба зробити одну важливу справу. Нам дали дозвіл, і ми облаштували тут дві маленькі душові кабіни. Це для того, щоб працівники, які їдуть на роботу, щоб вони на роботі були все ж таки державними службовцями, а не спортсменами. Чекати на виконання обіцянок чиновників можна роками. Та опускати руки не варто. Завжди щось зробити можна самотужки. Велоактивісти розробили спеціальні мапу, там нанесені усі ділянки доріг, які найближчим часом збираються ремонтувати. Так от, можна написати колективного листа до автодору або мера міста з проханням врахувати велосипедні доріжки вже зараз, не чекаючи, поки будівельні норми стануть дійсністю. Біля будівлі телеканалу ICTV ремонт покриття завершили кілька тижнів тому. Ми прогавили свій шанс попросити влади нові блага для наших велосипедистів. Тож, не прогавте ви. Це накипіло. Особисто ми Розкажу вам про Паріс Хілтон та Ліндсі Лохан. Виявляється, ці дві зірки спочатку дружили-дружили, як Антон з Павлом, а потім пересварилися так, що погрожували вбити одна одну. Ось така жіноча дружба. Увага на екран.
Вечірки, алкоголь, скандали. Так дружили Періс Хілтон і Лінці Лохан. Допоки між дівчатами не з'явився чоловік. І тоді дві тусовщиці стали ворогами номер один. Яскраве протистояння світських левиць, яке ледь не закінчилося вбивством. Періс проти Лінці. Раунд перший. Спочатку їх було троє – Періс Хілтон, Лінці Лохан та Брітні Спірс. У Періс було повно грошей, у Лінці і Брітні – купа слави на весь світ. І вони витворяли таке, що навіть нам соромно згадувати. У пресі їх називали «святою трійцею», однак нічого святого у цій трійці не було. Вечірка в них була на сніданок, обід і вечерю. Алкоголь лився рікою і, поговорюють, молодих дівчаток заполонили навіть наркотики. Скандал 24 години на добу був їхнім девізом. Вони разом пережили всі нападки ЗМІ, всі жахливі знімки папараці і навіть те, що Періс запроторили у тюрму за водіння у нетверезому стані. І всього лише якийсь невинний шопінг розбив таку дружбу між двома з дівчат – Лінці і Періс. Просто одного разу Хілтон вирішила покинути Лос-Анджелес на кілька днів і злітати на шопінг у Майамі. Лінці у цей час не відмовилася від звички тусити у клубі. Хлопець Періс теж вирішив розважитися і натрапив там на Лінці. Очевидці кажуть, що спочатку парочка просто розмовляла, а потім вони накинулися один на одного. На ранок папараці зафіксували, як Лінці Лохан виходить з готелю разом із хлопцем Періс Хілтон. Періс озвіріла, а Лінці обскакала подругу багатійку. І ясно, що з того моменту стала найзлішою суперницею. Періс проти Лінці. Раунд другий. Як сильно Періс любила Лінці, настільки сильно вона її зненавиділа. І з того часу не втрачала жодної можливості поставити на місце зрадливу подругу. Тим паче Лохан почала скочуватися вниз. Вона стала алкозалежною. Через це зривалися зйомки. Її перестали кликати зніматися. А ще Лінці виявилася клептоманкою. Тобто, начебто через хворобу, брала все, що погано лежить. То одяг, то цяцьки вкраде у подруги, то зі зйомок щось собі привласнить, то з фотосесії прикраси вартістю у 400 тисяч доларів забере. Звичайно, ні ЗМІ, ні Періс Хілтон не оминули цей факт. І одного разу у шоу Періс Хілтон над цим пожартувала. Хілтон захотіла допомогти бездомній і віддала їй свої дуже дорогі прикраси. А бездомна взяла і переплутала дівчат і почала дякувати Лінці Лохан. На що Хілтон не розгубилася і сказала, якби я була Лінці Лохан, я б вкрала десь ці прикраси, а не віддала. Це дуже образило Лінці. Вона почала всім розповідати, що Періс – бездушне стерво. В неї, тобто у Лінці, проблеми, а Хілтон глумиться з чужого горя. Періс вдалося помститися подрузі за зраду. Лохан залишилася по вуха у багнюці. Періс проти Лінці. Раунд третій. Здавалося б, більше ворогувати немає куди, але ні. У боротьбі Періс із Лінці постраждав брат Хілтон. Його сильно побив знайомий Лохан, буцімто за те, що той говорив всяку гидоту за її спиною. Періс почала погрожувати Лохан та її дружку. Вони заплатять за це. Ніхто не посміє безкарно ображати мою сім'ю. Та все ж, далі слів, справа не зайшла. А через кілька років і взагалі на вечірках Періс із Лінці мило віталися, обіймалися і навіть проводили певний час разом. Всі вже подумали, що легендарний союз воз'єднався. Але це спілкування виявилося лише показовою ввічливістю. Адже коли Періс готувалася до весілля, запрошення Лінці так і не надійшло. Хілтон прокоментувала це так. «Я не маю ніякої ворожнечі ні з ким. Я просто волію викреслювати деяких людей з життя. Адже воно надто коротке». Дивна та дружба, коли тебе пов'язують лише вечірки, алкоголь та скандали. А отже, не дивно, що вона закінчується одразу, тільки-но скандали роз'їдають цю дружбу зсередини. Усе вміють ведмедики Гаммі, а Юлія Зорі вміє ще більше. Навіть бігати лежачи. Побачите після реклами. Так, так, так. Thank you.
Це ранок у великому місті, і спочатку головний факт – звичайне прибирання вдома може викликати серйозну алергічну реакцію. Як себе вберегти? Дивитися треба наш сюжет. Наш дім – місце комфорту та відпочинку. Але ми навіть не здогадуємось, що речі, які оточують нас вдома, можуть спровокувати алергію. Причин виникнення побутової алергії безліч. На першому місці серед бутової алергії, звісно, клещ домашньої пилі, тобто домашня пиль. На другому місці – це чаще всього домашні тварини. На третьем аллергия на плесень. Ну и плюс есть еще у нас бытовая химия, на которую тоже может быть реакция. Довольно часто возникает аллергичная реакция на побутовую химию. Бытовая химия – это сложные химические соединения, часто которые содержат биологически активные вещества и раздражающие вещества, а также всякие ароматизаторы, отдушки. Именно на них может быть реакция. При контакті з побутовою хімією найчастіше зустрічаються шкірні прояви алергії. На бытовую химию могут быть чаще всего местные реакции в виде покраснения кожи, зуда, различных высыпаний, дерматита, отека и может быть спазм дыхательных путей при вдыхании паров. Аби уникнути алергічних реакцій у побуті, дотримуйтесь наступних правил. Во-первых, стараться использовать бытовую химию в минимальных концентрациях, использовать перчатки и обязательно проветривать помещение после того, как вы пользовались бытовой химией. При перших проявах алергії потрібно припинити дію алергену. Але якщо реакція не припиняється, звертайтеся за допомогою до лікарів. Средство попало на кожу, то нужно смыть его под проточной водой, обязательно открыть окна, проветрить помещение. Если уже аллергическая реакция возникла, то есть какие-то симптомы, зуд, покраснение, нужно принять антигистаминный препарат и пить много жидкости. Отож, уважно читайте правила використання хімічних засобів і пам'ятайте, що самолікування шкідливе для вашого здоров'я. Молодь – це наше майбутнє, але часто ми чуємо, що і талант, і бажання є, а ось можливості немає. Але дуже класно, що є люди і організації, які допомагають молоді втілювати їхні мрії та ідеї в життя. Наприклад, фонд Віктора Пінчука днями організував у Києві 11-й щорічний молодіжний форум. Стипендіати програми «Завтра.UA» представили на ньому 15 різних проєктів, різних напрямків. Там і вирішення екологічних, адміністративних, соціальних проблем. І ось найкращі отримують усе необхідне, аби їх ідеї стала реальністю. Всі подробиці у Ахали. Скрізь зрада, зрада, зрадонька. Ну, а в нас суцільна перемога, тому що ми знаходимося серед молодих лідерів, які вже сьогодні розробляють та втілюють свої проекти для того, щоб завтра провести їх до своїх містечок по всій Україні і зробити наше з вами життя кращим. Провела я зі студентами 3 доби і скажу вам так, можна заробляти на недопалках та тим самим зберігати чистоту навколишнього світу. Або гарантовано припаркуватися в центрі міста в зручний для вас час. Або за невеликі гроші вберегти ваш врожай від непередбачуваних морозів. Звучить як утопія, та це реально. Ми придумали круту ідею. Ми бачимо світ і Україну без відходів. Світ, в якому слово «відходи» нарешті замінюється словом «ресурс». І як то все зробити, вигадали ось ці 100 найталановитіших учасників форуму «Завтра.UA», який організовує фонд Віктора Пінчука. І існує неоголошене правило, якщо ти вже потрапив на форум, і хай які терни прийшлось подолати, та ти вже особливий і 100% серед зірок. Я в захваті. Для мене це останній рік, коли я могла спробувати. Я закінчувала 6-й курс, і я щаслива, що я встигла, тому що спільнота «Завтра – це дійсно щось особливе. Тож для студентів двері відкриті скрізь. Хочеш, вкладай на лопатки своїми питаннями самого прем'єра, а хочеш, розроби політичний проєкт, отримай підтримку від фонду Віктора Пінчука і ставай прем'єром сам. Нові лідери, правильно. І ось 3 доби поспіль, денно та нічно, втілювали молоді лідери свої мрії в життя по всіх актуальних для України напрямках – від екології до благодійності. Що ви там такого вигадали з парковками? Проєкт, який дозволить вам економити багато часу. Як саме? Треба місце, ви приїхали, все зайняте, ніде нічого не можете зробити. І ви оці круги… На доріжку в 3-й ряд. У нас же ж новий закон виходить, який будуть евакуювати, хто на 3-му ряді стоїть вже цієї осені. От якщо встигнемо… На
допомогу їм призначались імениті ментори. Та це тільки виглядає так строго. Насправді кожна хвилина проходила в кайф. Атмосфера прекрасна, кстати. Прекрасна, робоча. Дружественне. Всі 15 команд мріють про перемогу. Бо на кону не тільки фінансова підтримка, життя проєкту, але й звання кращих з кращих. Друзі, мене повідомили, що вирішальний час настане рівно через хвилину. Тож шоу починається за регламентом. Кожна команда має 5 хвилин. Далі питання від журі та інших учасників і голосування. За свій проект не можна, а ось за будь-який інший обов'язково. По закінченню презентації журі відправилось вирішувати долю учасників на радчу кімнату. А учасники нервувати на вулицю. Слухайте, морозиво. Нічого, то ви стрес знімаєте. Морозиво, то ви стрес знімаєте. Добре. Як ви хвилюєтесь? Ждемо результату. Ще не хвилюємося. Звісно, хвилюємось. Я не знаю, хто з нас хвилюється більше, чесно. Обрати було складно, ідеї цікаві. Отже, третє місце поділили два проекти. «Тато може», спрямований на підтримку татусів-одинаків, та «Краса всередині доступна кожному». Тато може! Друге місце посів проект «Сопілка», який допоможе суспільству побачити та оцінити унікальність світосприйняття дітей з інвалідністю. Перше місце посів проект «Watch and Vote», який покликаний вирішити проблеми низького рівня зацікавленості та участі молоді у виборах. Вітаємо, панове! Ми благодарні в першу чергу всій програмі «Завтра.UA», які нас мотивували, які зробили абсолютно все для того, щоб ми зараз стояли на сцені, у нас були сльози радості від першого місця. Завтра воно буде. І завтра України – це ми. Друзі, привіт усім! Ну що, ви досі шкодуєте гроші на спортзал? Або добре, вам не вистачає реально часу? Не хвилюйтесь, я вам зараз все допоможу. Ми відкриваємо інтернет і дивимося, що нам пропонують блогери, правда ж? Але ж дуже багато із них абсолютно некомпетентні. Вони просто люди з вулиці, називають себе тренерами. Тому я у цій студії буду перевіряти все, чим вони намагаються нас нацькувати. Сьогодні ми з вами будемо качати живіт, м'язи живота, аби животик був плаский, гарний, худенький. Знаєте, як кажуть, якщо дівчина впала на підлогу і качає прес, значить їй через годину вилітати на море. Ми підготуємося за день. У нас є перше відео, давайте його. Начали. Ага, це ніби біг, але лежачи. Гаразд, стаємо в планку, планку ви знаєте. Так. И начинаем бегать. Мне тоже тяжело бежать. Несмотря на то, что я уже много раз выполняла, все равно упражнение сложное. Так, справа насправді складна, але маєте на увазі, у вас повинно бути обов'язково прямий поперек. Пока бежите, всегда концентрируйтесь на своей цели. Моя ціль – це гарний плаский живіт. Гарний плаский живіт. Ні бургерам, ні пельменям. Давайте ще разок. Ще трошки. Давай, давай, давай. Все? Так, ну що ж, чи працює ця вправа, я вам скажу пізніше. Чи болить у мене прес, чи він запрацював теж пізніше, зараз інше. Ви ж знаєте, що дуже багато є фейків стосовно правильного харчування. Кажуть, що чорний хліб менш калорійний, аніж білий хліб. Насправді це неправда, тому що калорійність в них плюс-мінус однакова. А от якщо ви будете їсти хліб з висівками, бездріжжевий, цільнозерновий, як я, і 2-3 шматочки на день, будь ласка, вашому здоров'ю це не пошкодить. Ну, а ми продовжуємо качати прес, аби наш животик став гладким, пласким. Можливо, там і кубики колись з'являться. Ми робимо другу вправу. Вірніше, перевіряємо. Дайте її, будь ласка. Витяження за рукою к стопі. Исходное положение. Лягте на спину. Положите руки за голову. Согните ноги в коленях и поставьте стопу левой ноги так на пол. Уже щось там підкачується, жирок уже плавиться, кубик якийсь перший проявляється. Так, все зрозуміло. Отже, я готова зробити висновки, тож слухайте мене уважно, бо реально собі погано накачаєте живіт, а я хвилююся.
Перша вправа. Ми робили планку і потім в ній бігли. Вправа класна, але поперек. Він дуже страждає, якщо бути його прогинати. Тільки рівним, лише за цією мовою. Тоді буде результат. І друга вправа – це були класичні скручування. Зробіть 2-3 рази. Вже встаньте і зробіть. Ви одразу відчуєте свій живіт і м'язи живота. Тому я все ж таки за другу вправу. Вставайте з диванів і робіть щось. Я змогла і ви зможете. Цікаві зіркові новини. Мадонна зібрала усіх своїх дітей і привезла в Африку до лікарні, яку вона сама і відкрила так ще рік тому. Я гадаю, що там що відбувалося? Привезла усіх дітей до Африки і каже: бачите цю лікарню, як живуть люди, так? Ота падлюка, яка знову буде слухати Бійонсі в моїй хаті, буде мешкати тут. Так. Ну, насправді, все ж таки, як би там Мадонна себе не поводила і скільки б не було там хайпу та усіляких вибриків, все ж таки вона людина, яка витрачає величезні кошти на благодійність. І мама вона хороша. Друзі, в нас є ще одна зіркова історія. От уявіть собі Стінг та Труді Стайлер. Здається, що вони створені одне для одного. Вона притворила Стінга з Гульвіси на зразкового сім'янина. Щоправда, не все так було добре і прекрасно у них на початку їх спільного життя. Всі подробиці в нашому сюжеті. Невідомо, де і ким був би зараз Стінг, якби не його незмінна дружина Труді. Вони одружилися у 92-му. До того років 10 зустрічалися і мають 4 спільних дітей. Саме Труді Стайлер перетворила типового рокера-наркомана Гульвісу на зразкового сім'янина. Завдяки дружині він активно займається йогою, практикує тантричний секс, не носить шкіряних виробів, а в якості добрив для своїх угідь використовує виключно коров'ячі гній. Вони і досі ходять за ручку, цілуються на людях та відверто розповідають про інтимні подробиці свого життя. Але за таке щастя парі довелося поборотися. Коли вони зустрілися, Стінг, справжнє ім'я якого Гордон Меті Томас Самнер, був одружений на актрисі Френсіс Томелті. Вони виховували дитину та чекали на появу другої. У той час Стінг тільки починав розкручуватись. Перші гастролі, перші прихильниці, перші наркотики. Типове життя рокера, яке, звісно, не дуже подобалося дружині. Але знала б вона, що дуже скоро зрозуміє, розгульний спосіб життя – це квіточки у порівнянні із тим, що чекало на неї далі. Вагітна Френсіс дізнається, що у її Гордона роман. І не просто роман, суперниця – це її подруга, колега по сцені – актриса Труді Стайлер. Коли про їхні стосунки стало відомо, Труді зненавиділи усі. Театральна трупа, в якій працювали обидві жінки, стала на бік ображеної Френсіс. І для Труді закрилися двері у кіно і модельний бізнес. А Стінг, якого всі також добре знали, став ворогом номер один. Такий початок стосунків не обіцяв нічого хорошого парі. Але не минуло і року, як Труді народила Гордону дитину. А потім ще декількох. Вона міцно взялася за чоловіка, завдячуючи якому втратила кар'єру і друзів. Дуже скоро Стінг зав'язав спочатку із наркотиками, а потім із алкоголем. Єдине, що точно невідомо, чи зав'язав Стінг із іншими жінками. Популярність співака зростала, він місяцями пропадав на гастролях, де за кулісами коїться бозна що. Але Труді, на диво, не поставила жодного зайвого питання, не кинула жодного кривого погляду. Вона не пиляла, а мовчки приймала свого Стінга додому. Бо, може, він з кимось і вештався, але спати приходив до неї. Така самовідданість не могла не підкупити. Когось іншого, але не Стінга. Після першої невдалої спроби він більше не збирався оформлювати стосунки. Втім, у 92-му році весілля таки відбулося. Його режисером виступила сама Труді. Щаслива парочка обвінчалася у церкві, яку видно з вікна родинної садиби. Труді приїхала під вінець верхи, одягнена у позолочену сукню. Кажуть, що ініціаторами одруження виступили діти Стінга і Труді, яким начебто набрид статус незакононароджених. Але, здається, це справа рук м'якої і податливої нареченої, яка м'яким катком ліпить зі Стінга, що їй заманеться. Сімейство Самнерів і нині живе душа у душу. І роблять усе разом. Займаються разом благодійністю, мають віллу, будинки, квартиру, вирощують органічні овочі і фрукти і випускають своє вино.
Час від часу ЗМІ підловлюють парочку, якій, до слова, уже далеко за 60, за палкими обіймами і поцілунками десь у нічному клубі. А на питання, у чому секрет їхнього сімейного щастя, Стінг зізнається. Вся справа у багатогодинному тантричному сексі. Тоді на стреси просто не вистачає часу і сил. А Труді на це просто загадково мовчить.